У Греції журналісти оголосили страйк. Заявили, два дні не передаватимуть новини. І все через заходи економії грецької влади та кредиторів, які фінансують сферу ЗМІ. Провідні медійні профспілки вимагають зберегти систему соціального страхування, завдяки якій журналісти отримують додаткові пенсії та медичну допомогу. До протесту приєдналися інтернет-сайти, працівники радіо і телебачення. 340 мільйонів доларів виділять в ООН для мусульман Рохінджа. Про це домовилися країни-донори на конференції в Женеві. Гроші підуть на допомогу 600 тисячам людей, які втекли із М'янми до Бангладеш. Понад половина біженців – діти. В себе в країні, де переважна частина населення – буддисти, мусульмани Рохінджа зазнавали гонінь. За різними даними, внаслідок релігійних протистоянь в країні загинуло близько 400 цивільних.